Футбольна команда «Буковина» розгромила на виїзді Чернігів ШВСМ та повернула собі лідерство у групі «Вибування». Так, 4 травня у поєдинку 7-го туру першої ліги «Буковина» протистояла на виїзді футбольному клубу Чернігів ШВСМ. «Буковина» впоралася зі своїм завданням, вдруге навесні розгромивши чернігівський клуб. Цього разу з рахунком 5-1. Цей успіх дозволяє команді повернутися на перший рядок у турнірній таблиці.